Шляховики вже встановили 30 тимчасових штучних споруд, якими можна рухатися, а також розчистили майже 750 кілометрів доріг. Загальні збитки автошляхів складають понад 900 мільярдів гривень. Олег Федоренко, начальник управління експлуатації та безпеки руху «Укравтодору», знаходиться поряд з нами сьогодні у нашій виїзній студії. Пане Олеже, вітаємо вас. Добрий і давайте день. Говорити Добрий предметніше про давайте. Відновлення інфраструктури. А перед її відновленням будемо говорити, скільки ж все-таки постраждало полотна, так, зокрема, мостів. Де найбільше, у яких населених пунктах і в результаті чого? Якщо говорити предметно про мости, то із 125 штучних споруд, які ми знаємо, що зруйновані, маємо доступ на теперішній час до 79 в той чи інший спосіб. Чи ми їх відновлюємо, чи ми їх обстежуємо, чи ми на них вже розробляємо проєктну документацію. Найбільше постраждало штучних споруд в Київській області, це 27 одиниць, в Чернігівській 23, в Житомирській 2, у Сумській 9 штучних споруд, в Харківській те, що ми бачимо, те, що ми знаємо, і маємо доступ 15, і маємо доступ до трьох штучних споруд у Миколаївській області. Скажіть, пане Олеже, а вони були підірвані от як результаті в даній ситуації в Ірпені, аби ворог не міг прорватися далі? Не все так. Дійсно, деякі штучні споруди були підірвані Збройними силами України, але більша частина, звичайно, була підірвана навмисно загарбником Російської Федерації, військами Російської Федерації. В цілому, якщо говорити про характер ушкоджені, скільки дійсно потрібно часу, щоб все відновити, або якщо ми говоримо не про 100% готовність, а хоча про ту готовність, яка би дозволила користуватися саме цими дорогами. Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про швидкоплинні річки, такі як річка Десна, то там, звичайно, мостові переправи сягали довжини 290-300 метрів. Це, звичайно, складні споруди, і там тимчасові переправи майже практично влаштувати неможливо. А якщо можливо влаштувати, використовуючи понтонні переправи, то на теперішній час вони більш потребують в інших місцях використання. Тому на теперішній час із тих 79 штучних спорудів, де ми маємо доступ, вже Андріївко сказав правильно, 30, вже на сьогоднішній ранок 31 штучна споруда, по 30 штучні споруди відновлено переїзд. А саме, одна в Житомирській області і одна в роботі, 18 штучних споруд проїзні, є проїзд в Київській області, 3 в роботі, 6 штучних споруд проїзних в Чернігівській області, 3 в роботі, одна штучна споруда проїзна в Сумській області, на інших ми поки що роботи не виконуємо, тому що це характерні споруди на кордоні з Російською Федерацією, потреби, я вважаю, немає в цьому. 30 штучних споруд відновлено, проїзд відновлено, точніше, у Харківській області, 2 в роботі, і на двох штучних спорудах у Вознесенську, також проїзд вже відновлено, ведуться демонтажні роботи по подальшому відновленню будівництва нових штучних споруд. Пане Олеже, якщо говорити от мовою цифр, можливо, там, зокрема, ми то перебуваємо з вами на території Київщини, чи є ті дороги, якими не можна користуватися, ті автошляхи, які поки що є непридатними для пересування, і, власне, скільки кілометрів доріг розчистили від згорілої техніки і боєприпасів? На теперішній час, власне, Київська область вся проїзна, окрім автомобільної дороги Р-02 Київ-Іванків-Овруч, північна Київщини. На теперішній час в Україні вже розчищено 862 кілометра від залишків загарбницької техніки, від залишків цивільної техніки, від сторонніх предметів і уламків нашої дорожньої інфраструктури. В тому числі 261 кілометр силами «Укравтодору» і їх підрядних організацій ми здійснили очищення вулично-дорожньої мережі населених пунктів, які не знаходяться у сфері відповідальності «Укравтодору». Тобто ви перебуваєте у тісній взаємодії, маю на увазі ви «Укравтодор» і Державна служба з надзвичайних ситуацій, ви спільно займаєтеся? Більше скажу, по розмінуванню виключно так, а що стосується інших територій, інших завдань, які також «Укравтодору» ставляться, ми в тісній співпраці з керівниками обласних військових цивільних адміністрацій. І на їхнє замовлення ми в основному і виконуємо роботи. Пане Олеже, почули вас, дуже вам дякуємо. От бачите, ворожі окупанти, вони звикли жити на руїнах і так руйнувати не своє, а ми, українці, звикли відбудовувати і будувати на своїй землі. Ми вам дуже дякуємо. Олег Федоренко, начальник управління експлуатації та безпеки руху «Укравтодор», говорив про відновлення дорожнього полотна, а також мостів на території України.